Заходу і на схід одна непереможна Україна. Стадіон як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна непереможна Україна. Стадіон як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Непереможна Україна, стадіон як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон як Дніпро загуде. Україна убере. Україна на дусе. Україна убере. Доброго дня, шановні жителі селища та гості нашого свята. Щиро вітаємо вас з 25-ю річницею від дня прийняття Конституції України. Виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їхнього числа, безсумнівно, відноситься і день прийняття Конституції України, що відзначається щорічно 28 червня. Це одне з наймолодших свят сучасної України, святоволі, громадянського миру і доброї співпраці всіх людей на основі закону і справедливості. Під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризубого герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо, у якій будуть жити наші діти та онуки. Добрий вечір, шановні земляки, шановні гості. Щиро і сердечно вітаю вас з визначним державним святом, Днем Конституції України. В непрості часи. Живемо ми з вами, наша держава. І так, дуже актуально сьогодні стоїть питання функціонування основного нашого закону, нашої Конституції. Адже це, перш за все, це стабільність, це наше майбутнє, це визнання нашої держави в світовому товаристві. Конституція України – це міцний фундамент, на якому розвиваються політичні, економічні, соціальні, культурні події, які мають відношення до кожного громадянина,
які мають відношення до всієї нашої держави. Адже неможливо розділити єдине, яке на сьогоднішній день є, це наша держава Україна. Дуже хотілося сподіватися, що кожен громадянин України, кожен житель нашої громади буде поважати Конституцію, виконувати її закони. І в той же час хотілося б звернутися до державних управителів, які відповідають за дію Конституції на нашій території нашої держави, щоб і Конституція поважала наші права і свободи. Дозвольте від виконавчого комітету, депутатів Червоногірської селищної ради побажати миру, злагоди в ваших домівках, міцного здоров'я, мирного неба, і щоб високе почесне звання громадянин України ми несли честю і достоїнством. Зі святом вас! Доброго вам вечора! Для кожного одні. Твій прапор, герб і гімн, як іскра Божа, ведуть і мають світлом на землі. Тобі клянуться в вірності корони, схиляють голови свої і чужі. Твої кордони прагнуть оборони, бо не завжди в садах свої кущі. Я громадянка вільної країни, де незалежність знана на крові, де мова рідна геть не на папері, душі у Конституції на полотні. Ти вільна думна та з широким серцем, життя людини кожної для тебе то святе, для тебе честь і гідність то найперше. І ті, коли саме ти сьогодні. Я громадянка вільної країни, у мене Конституція одна. У ній записано, що у народа сила, і Україна унітарна, правова. Перед ворогом
Я
что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем, и все чаще близких теряем. За идею с любовью, не близкую нам. Земля одна.
Thank you.
мати навушала, слухала дівчина. Жити неможливо, щоб не помилитись, день, щоб одружитись, вік, щоб розлучитись. Віру, бо зустрінеш там, де не чекає, подруг як немає, ворогів не знає. Научись мовчати, будь в душі красива, будеш тою мудра. Yeah.
значними здобутками в ім'я процвітання нашої держави.